Ситуація в Харкові стабільна та контрольована, запевнив мер Ігор Терехов. Зранку понеділка посадовець провів у міськраді нараду з питань безпеки. Терехов наголосив, що приводів для занепокоєння немає і не повинно бути жодної паніки. Мер пообіцяв допомогу підрозділам тероборони, а також доручив профільним структурам відпрацювати дії у разі надзвичайних ситуацій. За словами Терехова, підприємства, зокрема стратегічні, працюють у штатному режимі, а міськрада продовжує реалізацію інфраструктурних проєктів. Жоден із інвесторів не зупинив співпрацю з Харковом, запевнив мер. Саме головне – зберігати спокійство. Сьогодні немає абсолютно ніяких предпосилок для того, щоб була дестабілізація ситуації. Любі попитки по дестабілізації ситуації в місті Харкові будуть жорстко пресікатися. Тому ми вже майже 8 років працюємо в таких же умовах, і нічого нового сьогодні не відбувається для міста Харкова.